В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Знову перерва у роботі. Засідання першої сесії Запорізької облради сьогодні тривало кілька хвилин. Спочатку в залі зареєструвались 34 депутати, потім 35 при необхідній для роботи кількості кворумі 43. Голова обласної ради Віталій Боговін пояснив, кілька депутатів зараз хворіють на COVID-19 і не можуть відвідати засідання. Насамперед бажаю нашим колегам і всіх, хто зараз хворіє, міцного здоров'я і найшвидшого одужання. Враховуючи, що сесія не є повноважною і ми не можемо розпочати її роботу, оголошую наступне пленарне засідання першої сесії Запорізької обласної ради 8-го скликання на 24 грудня 2020 року об 11:00 в сесійній залі обласної ради. Сьогодні Запорізька область знову на третьому місці в Україні після Києва і Дніпропетровської області з найбільшою кількістю нових хворих на коронавірус. За останню добу в регіоні зафіксовано 860 випадків захворювання на COVID-19. 22 людини, на жаль, померли. Одужало 742 особи. Продовжують лікуватись 30 324, з яких 1718 лікуються в стаціонарах, 28 606 в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 2428 осіб, у тому числі 2249 на базі Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Виявлено 860 інфікованих. Нагадуємо, що єдиним заходом профілактики є користування засобами індивідуального захисту, дотримання соціальної дистанції та гігієни рук. 10-місячна Гануся потребує допомоги. У неї 12% опіків тіла. Вночі біля ліжка, де спала дівчинка, загорілася розетка, полум'я перекинулася на подушку. Лікарі діагностували у дитини отруєння чадним газом, опіки голови, половини обличчя та шиї. Мати Вікторія розповідає, ліжко дитини на деякий час пересунула до іншої кімнати подалі від плісняви. Стояло воно біля холодильника, вночі в розетці сталося коротке замикання. Слышала плач ребенка, забежала в комнатку, горит детская подушка. Ребенок лежал на другой стороне кроватки, то есть ребенок не горел. Я ее схватила, выбежала на улицу. Вот. Сожитель мой парень тушил пожар сам. Загорелся шнур от холодильника, от шнура по обоям пошло, по ковру и на детскую кроватку перешлось. Нині малеча перебуває у лікарні під наглядом медиків, однак попереду тривала реабілітація. Лікарі не виключають у дитини опік легень. Зараз Гануся підключена до кисню. Родина потребує фінансової допомоги. Сезон новорічних злодіїв відкрито. Вони, як правило, прагнуть заробити на вкрадених ялинках, тому вирушають за здобиччю у ліс. Цьогоріч у Пологівському районі вже затримали крадіїв. Ті зрубали більше десятка дерев. Що загрожує порушникам та як охороняють новорічні символи, знають наші журналісти. Якщо у вас виникла думка поїхати в ліс, щоб вирубати новорічну ялинку, відкиньте її одразу, попереджають фахівці Пологівського лісництва. На його території вже місяць триває цілодобова варта. Цьогоріч охороняти хвойні почали раніше, бо кажуть, з кожним роком порушники виходять на полювання раніше. Ну, на даний момент у нас 3 екіпажа патрулів, які 2 знаходяться в денне время, а 1 в нічне время. І привлікаємо для охорони ще громадські організації, це козаки місцеві, які нам допомагають в охороні шпалькових насаджень перед новорічним період. Охоронців 15, вартують на різних ділянках. У нас по Пологівському району дуже багато розкидано лісових масивів, які приходиться охороняти по всьому району. Це не одне місто. Патрулі їздять виборочно. Сьогодні можуть Новофьодорівка, завтра Кримські роздори. Це залежить від патруля і куди він поїде. У цьому лісі неподалік насаджень встановили навіть охоронний пункт. За останні роки, розповідають лісники, найбільше порушників виявили у 2018-му – 5 випадків.
Один випадок крадіжки новорічних дерев вже зафіксували і цьогоріч. Порушників затримали на гарячому, коли ті вкладали 13 дерев у мотоблок. Ялинковим крадіям тепер загрожує чималий штраф. Згідно діючого законодавства, за незаконну порубку лісу передбачений штраф мінімальний від 510 гривень. Максимально налажується штраф, якщо це було вчинено повторно, 1020 гривень. Це штрафу. Мінімальна шкода за ялинку 520 гривень, близько 520 гривень за одну ялинку. Отак ціна однієї ялинки для правопорушника складе більше 1000 гривень. Якщо лісова охорона фіксує крадіїв, працівники складають оглядовий акт та повідомляють у поліцію. Представники лісомисливського підприємства також нагадують, що відповідальність несуть і ті, хто продає такі ялинки. Новорічні дерева варто купувати лише у офіційних місцях продажу. Наші ялинки маркуються самоклейними стрічками, в яких вказується сембр та номер ялинки, згідно якого можна через мережу інтернет дізнатися всю інформацію про ялинку, де вона виросла, в якому місці була реалізована. У продавця повинна бути накладна, в якій також там указуються всі бірки, внесені дані, які в нього є на руках, і сертифікат відповідності товару. Лісники закликають не порушувати закон та не шкодити природі. Я думаю, набагато проще і легше її привести законним путем, щоб була бірка і не мати проблеми з законом. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. Перший день народження хаб-платформа спільних дій у Запоріжжі відкрився 17 грудня 2019 року. Відтоді там відбулось більше 300 заходів. Сьогодні хаб – це відкритий майданчик для взаємодії між владою, бізнесом та громадськістю. Якими проектами пишаються, до яких запрошують долучитись, розкаже Тетяна Кучеренко. Відкриті до експериментів та нових вражень. Популярний запорізький простір святкує свою першу річницю. Його створювали як універсальний майданчик для втілення найрізноманітніших ідей, каже директорка громадської організації «Платформа спільних дій» Ірайсат Магомедалієва. Ровно год назад, 17 декабря, мы открывали наш хаб «Платформа». Мы очень верили в то, что это помещение, помноженное на идеи жителей городов, на помощь нашей команды, наших партнеров, сделает это пространство настоящим драйвером развития города Запорожья. На відкриття хабу завітало чимало гостей. Серед них представники влади, бізнесу та громадських організацій міста і області. У платформі спільних дій кажуть, ця подія стала поштовхом до стрімкого розвитку хабу. Ще у день відкриття хабу ми зібралися з представниками запорізьких громадських організацій, щоб обговорити, яким чином ми можемо допомогти один одному працювати більш ефективно. І відтоді ми тримаємо зв'язок і діємо спільно. І майже всі проекти в цьому році, від камерних до масштабних, відбулися виключно завдяки спільним діям організації, бізнесу, влади, представників, активних громадян і містян Запоріжжя, яким не байдуже, що відбувається в нашому місті. Ще до відкриття простору громадська організація «Платформа спільних дій» влаштувала десятки заходів. Найбільше містянам полюбилися спортивні заходи, музичні та творчі фестивалі для всієї сім'ї. Книголесі – це праздник дитячого творчества і літератури. В цьому році ми проводили його вже дважди. Цель мероприятия – привіти дітям любов к чтению, а також к изобразительному искусству при помощи интересных бесплатных мастер-классов. Ми показуємо діткам, що не обов'язково покупати ігрушки, можна зробити їх самим. Загалом за 2020 рік тут відбулось більше 300 різноманітних заходів. Та організувати таку кількість івентів самостійно – задача не з легких, кажуть у платформі. Тому до реалізації деяких задумів долучалися і волонтери – студенти, небайдужі містяни та активна молодь. Дуже важливо, щоб школьники, студенти и молодые специалисты знали, что в Запорожье существует такое пространство, как наш хаб, и которое открыто для их социальных инициатив. Если в прошлом году мы поддерживали масштабные мероприятия спортивные, музыкальные, такие как фестиваль электронной музыки, то в этом году мы адаптировались к требованиям времени и провели турнир по киберспорту «Хаб-платформа Кап». Это турнир по футболу на игровой консоли.
Втім, не дозвіллям єдиним. Цього року платформа спільних дій стала партнером кількох проєктів, спрямованих на розвиток громад та регіону. Серед них – навчальна програма для управлінців під назвою «MPA». Мы очень рады быть партнерами большого значимого проекта – системы обучения муниципалитетов, Master of Public Administration. Стартовала эта программа в 2019 году. На сегодня 58 руководителей муниципалитетов городов Запорожья, Кривого Рога, Мариуполя и Мелитополя являются участниками этой программы. Цель этой программы – помочь городам подготовить новое поколение управленцев, которые будут качественно управлять бюджетом, привлекать инвестиции, развивать местные сообщества, да и вообще делать качество жизни городов лучше. Тиждень тому Запоріжжя також приєдналося до масштабного проекту STEAM Camp. До участі запрошують кілька сот вчителів з усієї області. Питання освіти – це завжди про майбутнє та розвиток суспільства. Ще зі школи учні мають розуміти, які перспективи їм дають технічні спеціальності. Для того, щоб покращити рівень викладання STEM-дисциплін, для того, щоб підвищити середні бали ЗНО істочних наук та взагалі сформувати спільноту активних вчителів, ми впроваджуємо в Запоріжжі проєкт «Лідерська освітня програма для вчителів STEM Camp». Проєкт було запущено минулого тижня одночасно у трьох містах, трьома громадськими організаціями. Це Запоріжжя – платформа спільних дій, Криворізька фундація майбутнього та Фонд розвитку Маріуполя. У партнерстві з Українською академією лідерства, за сприяння міських рад та за підтримки групи «Медінвест». Навчання у хабі організували і для співвласників багатоквартирних будинків. У платформі спільних дій кажуть, чи не найбільш популярною подією цієї осені стала практична школа для членів ОСББ за участю десятків експертів. Практична школа ОСББ – це про розвиток відповідальності та свідомого ставлення мешканців будинків до своїх сусідів, свого під'їзду та двору. Мета проєкту – побудувати конструктивний діалог із представниками влади та профільних підприємств, для того, щоб представники ОСББ могли працювати ще ефективніше. Хаб – платформа спільних дій, став потужним майданчиком для відкритої взаємодії між громадськістю, владою та бізнесом. Втім, безперечно, свої корективи у роботу вніс і карантин. Через пандемію коронавірусу більшість заходів довелося адаптувати до онлайн-формату. Проте із цим викликом фахівці громадської організації впоралися. Было ли нам сложно адаптироваться к новым условиям? И да, и нет. Да, потому что мы безумно скучаем по мероприятиям, когда у нас полный зал, когда есть возможность обмениваться эмоциями и энергией. И нет, потому что для нас это открыло новые возможности. Мы смогли привлечь к нашим мероприятиям очень много участников и спикеров из разных стран мира. Тетяна Кучеренко, Віталій Подолян, ТВ5. На Запоріжжі з'являться шкільні соціальні підприємства і створять їх самі учні. Незабаром стартує проєкт, у якому школярі матимуть змогу представити власні стартапи та отримати фінансування на їхню реалізацію. Запорізька область стала однією з п'яти в Україні, де впроваджується цей проєкт. Заявки на участь у першому етапі можуть подавати усі охочі школи. В Запорізькій області буде відібрано 4, які спочатку пройдуть такі короткі воркшопи з соціального шкільного підприємства, а потім з цих 4 буде обрано вже 2, які отримують, по-перше, поглиблене навчання, яке вже буде в 2021 році, а по-друге, ще й вони отримують грант, так скажімо, на розвиток своїх соціальних шкільних підприємств в розмірі 1000 євро, ну, або еквіваленту 1000 євро на кожну школу. Крім того, представники шкільного підприємства, що найкраще зарекомендує себе за підсумками національного проєкту, поїдуть у Німеччину. Організатори кажуть, шанс є у кожної команди, головне – бути залученим та ініціативним. Більш того, благодійники вважають, такі проєкти позитивно впливають і на учнів, і на освітні заклади. І навички якоїсь фінансової грамотності, навички самоорганізації, якісь підприємницькі навички. Тобто це дуже великий пул корисних скілів, які можна розвинути і які потім будуть допомагати вже учням в дорослому житті. Окрім того, для шкіл ці соціальні підприємництва можуть стати ще таким джерелом фінансування для задоволення якихось своїх потреб, для вирішення своїх питань. І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.